Дякую. Бо обіжище, яке зараз строїмо для... Да, ми продовжуємо працювати в Слобожанській громаді. Зараз знаходимося в селищі Геніївка. Від слова «геній». Приємна назва така. І дуже приємні люди. Ми тільки що з ними поспілкувалися. І з людьми поспілкувалися. Ну, звичайно, завжди на зустріч починається з того, що... А чим ви зможете допомогти? І важко відповісти, бо проблем дуже багато. І в кожній громаді вони свої, але всіх об'єднує... В Харківській області, по крайній мірі, два питання точно. Тут по транспорту немає питання, а ось два питання – це дороги, дороги, стан доріг і дрова. Да? Це дуже турбує. Геніївський будинок культури мені тут показують. Да? Ось дорога, 25 років не ремонтувалася, і війна її добила, просто цю дорогу. А ця дорога, яка використовується для евакуації поранених, і це те, що я звертався до прем'єр-міністра України, який пообіцяв, саме і відповів Верховній Раді, що на такі дороги уряд виділить кошти, де потрібно рятувати наших бійців. Також дорогу трошки використовує «Нафтогаз» своїми автомобілями важкими, які добивав її. До Олексія Чернишова також звернувся, добив, да, вже. Звернувся до Олексія Чернишова, щоб також разом розібралися, спільно, да, бо ну, тут і швидкі мають їздити, і військових наших хлопців возять поранених. Тому це важливе питання. Може, хтось і в інших громадах, в інших регіонах України скаже, що дороги не на часі. Ну, саме тут возять військових поранених, тому дуже на часі тут, в Харківській області. І друге питання – це питання забезпечення дровами. Я теж звертався до прем'єр-міністра України пана Шмигаля. В жодній громаді не володіє голова громади з об'єктивних причин ситуацією, яка ціна соціальна на дрова, як буде забезпечуватися громада дровами, яким чином буде забезпечення, і хто буде забезпечений, по якій процедурі і так далі. І вже нас тут наболіло всіх, і разом з людьми записали відеозвернення до міністра екології, і я йому вдячний, що він одразу перезвонив і наушний зв'язок включився, і з людьми поспілкувався. Люди були приємно вражені, да? Що поспілкувалися з міністром. Для міністра була новина, що, по-перше, він повідомив всім людям, сказав, і мені сказав, що забиті склади забезпечено, тобто держава забезпечена дровами. І він не знав про цю ситуацію, що в громадах не володіють обстановкою, да, яким чином. От голова громади підтвердив, що інформації в нього немає, ні ціни, ні яким чином це буде забезпечуватися. За його вказівкою передзвонив нам голова ДП України, Ліси України, Болховець Юрій. І ось тут у нас і виникла така ділема, да, тобто немає ніякого порядку, хто кому має дзвонити. Ну, Болохвець сказав, що треба набирати, щоб голова громади набирав лісгосп, цікавився ціною. Голова громади каже, чому я маю набирати, да, ну, якийсь порядок має бути. Тобто ніхто не знає, хто кому дзвонить. І тут, ну, так не може бути, має бути якийсь порядок прийнятий точно, хто, коли, в який день дзвонить, а може ліси дзвонять, а може голова громади має дзвонити. Хто це менеджерить? Людям все рівно, правильно? Людям важливо, щоб була ціна прозора і незахищені верстви населення були забезпечені. Тобто пенсіонери, в першу чергу, яких пенсія там 2,5 тисячі, а потрібно на дрова потратити, наприклад, дві машини дров, там, скільки це буде, там, 30 тисяч, да, гривень, вони просто не потягнуть. Да? І тут вже соціальна програма має від держави діяти. І громади теж не знають, яким чином буде допомагати держава. Або, може, місцеві бюджети мають забезпечити. Тобто, де міжнародні партнери, де бюджети громади, де Мінсоц буде субсидіювати або інше якесь міністерство робити субсидії. Тобто голова ДП «Ліси України» попросив контакти нас, голів громад, які не володіють обстановкою, буде зв'язуватися з ними. Пане Юрію, дякую вам за те, що ви відреагували на наше прохання, але на сьогоднішній день так ми і не розуміємо, яка ціна на соціальні дрова. Тому будемо з'ясовувати, зараз голова громади набере найближчий лісгосп і запитається, яка ж ціна все ж таки. Але є вже люди деякі звернулися, да, через програму «Дія», купили по 8, скільки? 8800, 10 кубів, але самовивіз був. Мені здається, що було правильно, якби громада би дізналася би ціну. Нам міністр повідомив, що кожна людина може бути забезпечена дровами,
по соціальній ціні, але не більше 15 кубів. Тобто це міністр повідомив всім, да, що склади забиті. Тому, я так розумію, правильно буде, якщо голова громади збере потреби, найме транспорт, да, і хтось привезе людям ці дрова по такій соціальній ціні, а незахищені верстви населення програмою місцевою будуть підтримані. От така ситуація. І ще ситуація, з якою теж буду звернувся, вже записав відеозвернення до Ірини Верещук, до Данила Гетьманцева. Питання і до сольського міністра агрополітики. Питання в тому, що громада не потрапила в території, які заміновані, да, де були бойові дії. І це очевидно, тому що тут не було бойових дій. І фермерське господарство, є фермер, який обробляв, пан Олександр, да, обробляв свою землю, засіяв поля, і під час вже уборки урожаю комбайн підірвався, і слава Богу, не було жертв, але на території, на якій не мало бути мін, комбайн зірвався на міні. І тому сьогодні урожай стоїть, не збирається, люди не можуть, звичайно, там працювати, він теж не може ризикувати. Тут дві складових, які я роз'яснив вже і голові громади, що він точно, голова громади, має через комісію звільнити від оподаткування, в першу чергу, території, які не обробляються, вони, ймовірно, заміновані, а тут точно заміновані. І друге, дилема, яку ми маємо вирішити разом, це те, що цьому фермеру потрібно потрапити в реєстр підприємств, яким держава має допомогти в розмінуванні. Тому що, як я сказав вже, територія не попала під заміновані території, і він не може отримати допомогу, тобто тільки приватним способом особисті кошти заплатити за розмінування. А в нас є програма державна по розмінуванню, тому от ми звернення це оформили. Начебто все, да? Гарні люди, і приємно було поспілкуватися. Тут хтось писав мені в коментарях, мені здається, це боти були. Чому ви тут посміхаєтесь? Що нам робити? Ну, працюємо якось. Люди є, звичайно, і проблеми, і якісь проблеми просто посмішку вже викликають, да, бо може хтось і не вірить, що буде якась допомога. Я вважаю, що допомога точно буде після таких звернень, та вона, ну, точно буде. Працюємо далі. Харківщина, на жаль, обстрілюється щоденно, і вчора хочемо висловити співчуття сім'ям загиблих, на працівників Нової пошти. І сьогодні спілкувалася, до речі, з паном Чорнобаєм Олегом, головою громади, який одразу виїхав на місце. На жаль, ворог обстрілює Харківщину, і саме тому сьогодні казати, для кого там, комусь там бруківку робити, там, да, це не на часі, а комусь тут, ну, реально дорога, це просто життя, і треба і швидко, і щоб пожежна охорона проїхала, і швидка допомога проїхала. І поранених наших відвезли, і просто людину до лікарні. Тому працюємо далі, разом до перемоги, і дякуємо нашим захисникам за те, що вони сьогодні боронять нашу державу. А громади мають, до речі, ми сьогодні теж, ще раз повторюся, громада Слобожанська має прийняти програму допомоги Збройним силам. В найближчі сесії вже зможуть до них військові звертатися безпосередньо, які точно призвані з цієї громади, а може які інші формування, да, і громада тоді зможе допомогти. І точно, що має робити громада сьогодні, це підтримувати обов'язково ті сім'ї, з яких пішли люди, з яких діти пішли, чоловіки на фронт, на жаль, які мають і загиблих в сім'ях. Да? Оце те, що має робити сьогодні громада в першу чергу. Працюємо далі, разом до перемоги, слава Україні!